Інтерес хештеги. Додавати чи ні? Новина. Вітаю вас, друзі. З вами Світлана Прохорівська. Я шукала відповідь на ваше запитання про Пінтерест хештеги. Що знайшла? Ютуб-канал «Пінтерест для бізнесу» опублікував свій вебінар 15 червня 2022 року. І там менеджер Пінтерест відповіла на запитання глядача. Емі відповіла так, що хештеги насправді не є поширеною річчю на Пінтерест. Отже, якщо хештеги є частиною вашої великої стратегії кампанії чи повідомлення кампанії, додайте їх, але вони нікуди не приведуть. Отже, тримайтеся подалі від хештегів, оскільки це не автентична функція або особливість на Pinterest. Ось така, друзі, новина. Але я пішла далі. Перевірила Pinterest Help офіційної інформації на сторінках Pinterest про те, як використовувати зараз хештеги на 14 вересня, про як писати, які мають бути, яка має бути кількість, якісь рекомендації, немає ніякої сторінки на даному етапі. Друзі, що ми можемо зробити, який висновок зробити самостійно? Ви можете самостійно перевірити, як працюють у вас Pinterest зі смартфону, з гаджетів та з ноутбуку. Я подивилася з ноутбуку, наприклад, додала улюблений колір, і коли отримала видачі піни, відкриваючи їх, я бачила, що там загалом у більшості пінів хештегу з цим кольором немає. Тобто, якщо ви додаєте хештег, то він фактично зараз на даному етапі як ключовий запит, як тег на Etsy, наприклад, підтягується і показує у видачі ось цей набір пінів. Що я рекомендую? Я це оновила в своїй книгі «Пінтерест української. Перші кроки». Також є російською книга, кому цікаво, хто не розуміє української. Що я написала? Я рекомендую на даному етапі формувати піни і додавати максимум 1-3 хештеги. І вибирати ті хештеги, які найкраще підходять для цього піна по зображенню і по ключовим запитам, по тайтлу, по опису цього піна. Тобто, фактично, ми домагаємося, щоб ваш пін був релевантним на певний запит, на певний ключовий запит. А хештег на даному етапі просто буде його посилювати. Чому повністю не рекомендую? Все ж таки, хоча б інколи рекомендую додавати хештеги до своїх пінів. Тобто, час від часу Pinterest, начебто така йде хвиля, то вона піднімається, то затихає, то активно використовуємо хештеги, то вони не звертають на це великої уваги, а то знову підйом по хештегам і активна робота. Тобто, дивлячись на інші соціальні мережі, там активно в деяких використовуються хештеги. Тобто і Pinterest, дивлячись на це середовище, може з часом знову повернутися і знову активно розвивати хештеги. Тобто, старі піни я не рекомендую редагувати, я також їх не буду редагувати, а в нових пінах 1-3 хештеги, які відповідають вашій тематиці, відповідають вашим ключовим словам, вашому зображенню, можна додавати, на мій погляд. Тобто, навіть рекомендація Емі була в якійсь мірі двояка. Якщо у вас бренд, компанія, да, нова, то ви можете додавати. А якщо ви просто так... І друга частина, вона не рекомендує додавати хештеги, тому що вони нікуди не приведуть. Ну, ось така цікава рекомендація. Тобто, висновки ми маємо зробити з вами самостійно. Я вам бажаю удачі, успіхів у просуванні ваших товарів за кордон на Pinterest. Якщо у вас є запитання, напишіть під цим відео. А також прочитайте мою книгу про Pinterest «Перші кроки», що ви тільки-тільки вивчаєте, як працювати з Pinterest. Друзі, з вами була Світлана Прохорівська. Слава Україні!